Кожна жінка в своїм арсеналі поцілунки тримає такі. На добрий день, облишно печалі, ти найкращий. За вушком і далі, та вуста наготові м'які. Ледь в очах чоловіка забачить блуду бісика, хтивості дим, то в душі його тричі пробачить, з поцілунком палким на удачу, в спину випне і скаже «Іди!» І подумає, брешеш, козаче, прибіжиш, як телятко, сюди.